Далі знову до подій в Україні. Великий розпродаж для великого будівництва. Міністр юстиції України оголосив старт продажу більше сотні об'єктів. Це і слідчі ізолятори, і виправні центри, і колонії. Обіцяють продавати їх дешевше реальної вартості. Переможе той, хто запропонує найбільше. Перший об'єкт, який виставлять на електронний аукціон – Ірпінський виправний центр. Сьогодні для журналістів там провели оглядини. На них побувала і наша Ірина Саєвич. До серпня минулого року у цій кімнаті стояли ліжка та тумбочки. У таких бараках могло жити до 14 в'язнів. Зараз у кімнаті лише пліснява на стінах, поламані меблі та залишки речей ув'язнених. Торік Ірпінський виправний центр перестав працювати. Засуджених перевели до інших установ. Частину працівників скоротили. Тепер час тут ніби зупинився. Йдемо на екскурсію. Це колишній клуб для засуджених. Це частка Радянського Союзу, яка лишилася після консервації установи. Тут показували людям фільми, проводились різні виступи самодіяльності. Особливим було і це місце. Його охороняли посилено. Всі банопральні комбінати, які знаходяться в установах виконання покарань, вони постійно зв'язані з підвищеним ризиком, тому що тут проводяться негласні розборки. І ми зараз заходимо в приміщення, допустимо, банно-прального кабінету. Крім нього, на 8 гектарах звели їдальні, майстерні, де засуджені працювали, медпункт, адмінкорпус. Більшість споруд збудували ще в 1944 році німецькі військовополонені. Тут могли перебувати до 300 ув'язнених, та торік їх було менше половини. У нас були елементщики, ДТПшники, і у кого за рішенням суду були пом'якшувані. Нині ж Ірпінський центр стане першим, який пустять з молотка. Загалом у Мін'юсті планують виставити на електронний аукціон сотню об'єктів. Наразі тих, які вже не діють, нарахували 27. Ще 8 невдовзі перестануть працювати. Тамтешніх в'язнів переведуть в інші установи. Місця вистачить усім, запевняє профільний міністр. Мовляв, тюрми заповнені тільки на 70%. А от розпродаж має принести мільярди гривень. Частина з них в межах балансової вартості залишатиметься в системі у нас і буде, власне, витрачена на нове будівництво. Надлишок понад балансову вартість буде перераховуватись до державного бюджету. За виручені кошти планують, зокрема, перенести слідчі ізолятори з центрів міст на околиці чи у промзони. Що тут буде далі? Чи це буде житлова забудова, чи то це буде торгово-розважальний центр, чи то це буде, не знаю, промисловий об'єкт, завод, фабрика тощо. Це залежатиме від нового власника. Готель – це перше, що спадає на думку, як можна було використати лук'янівське СІЗО чи одеський слідчий ізолятор. Продаж об'єктів, які не працюють – гарна ідея, вважає Маргарита Тулуб, яка займається моніторингом дотримання прав людини у місцях виконання покарань. Система справді вкрай потребує змін. Регулярно фіксують нелюдські умови у місцях позбавлення волі. Це перенаселені камери, в яких інколи є такі випадки, для людей не вистачає ліжок. Тобто вони змушені або почергово якось спати, або звідси з'являється знову таки ієрархія серед в'язнів. Це також відсутність ремонтів, що в тому числі може провокувати і захворювання серед в'язнів, і загострення їхніх хвороб. Відсутність доступу до питної води, що теж важливо. Дуже низькі температури. Є у нас заклади, де взимку температура не піднімалася там вище 13 градусів тепла. Але в успішному завершенні розпродажу Маргарита Тулуб має сумніви. Адже попри тривалі обіцянки продати тюрми, чергу охочих їх придбати не було. Тим часом працівники установ, які хочуть виставити на аукціон, думають, як жити далі. Я сподіваюся, що наше керівництво нас не залишить один на один з нашими питаннями та запропонує якусь посаду. Ірина Саєвич, Олексій Іванченков, 5 канал.